8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Миколаїв може стати першим містом в Україні, де з'являється план сталої міської мобільності. Цей документ сприятиме оптимізації пасажирських перевезень в місті. Розроблятиме його німецька компанія, яка виграла відповідний конкурс. Потреба в підрахунку пасажиропотоку та оптимізації маршрутів, що пролягають містом, існує вже не перший рік. Аби вирішити це питання, агенція розвитку Миколаєва оголосила конкурс на транспортну модель. Його виграла компанія A+S Україна. Ця фірма вже працювала в нашій столиці, де її спеціалісти розробили два автобусних маршрути. Проект в Николаеве для нас очень важен, так как это новый тип документа, план устойчивой городской мобильности, новый для Украины. Для Европы это типичный документ, который есть у любого европейского города. И нам важно разработать этот документ настолько хорошо, чтобы не только Николаев получил преимущество, которое дает план устойчивой городской мобильности, но и все другие города Украины. Під час роботи в Києві ця компанія провела соціологічне опитування у великих містах України. Респонденти оцінювали роботу транспорту, якість послуг та доступність за 5-бальною шкалою. За такими критеріями, як робота транспортної системи, наше місто посідає 17-те місце, а за доступністю – останнє, 22-ге. Основная предпосылка к этого проекта, созданию этого проекта – это неудовлетворенность жителей Николаева транспортной системой и вообще тем, как люди передвигаются по городу. На слайде вы можете видеть результаты данных социологического исследования. Подібні зустрічі координатори проекту планують організовувати щомісяця, щоб громадськість бачила всі етапи роботи над планом сталої міської мобільності. Готовий документ обіцяють представити до кінця 2018 року. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Віват Вівальді. В Миколаєві до 340 років з дня народження італійського композитора Антоніо Вівальді відбувся концерт муніципального камерного оркестру. Його музичний почерк впізнає чи не кожен поціновувач класичної музики. Він був відомий не тільки як композитор, але й як віртуозний скрипаль та віолончеліст. Антоніо Вівальді – геній інструментального концерту, твори якого і сьогодні збирають повні зали слухачів. У залі Палацу культури лунає концерт номер 2 – «Літо» з циклу «Пори року». Мій улюблений твір – це «Пори року», він якраз лунають його фрагменти. І це Італія, італійська мова, я теж захопилася італійською мовою. Це Маргарита, їй 19, на концерті класичної музики вдруге в житті. Дівчина вчиться на педагога, але без музики свого життя не уявляє. Адже й сама володіє двома музичними інструментами. А ще каже, що твори італійського композитора надихають її на творчість. Я знаходжу в музиці натхнення для поезії. Я пишу вірші. І ось, наприклад, позавчора мені на думку спав нова тема вірша французькою мовою – любов матері, любов всього навколишнього, що іноді зігріває. У програмі концерту – найвідоміші твори Антоніо Вівальді у виконанні солістів муніципального камерного оркестру. Для музикантів сьогодні теж неабияка подія. Вперше з ними на сцені Павло Чеботов – народний артист України. Він і диригент, він і скрипаль. Инициатива, конечно же, музыкантов нашего муниципального камерного оркестра. Это была их идея – пригласить нового человека, поработать с коллегой из другой области. Павел Николаевич Чеботов – народный артист Украины. Он работает руководителем камерного оркестра Черновецкой филармонии. То есть и такое общение, обмен опытом, он очень интересен и для музыкантов. Концерт «Віват Вівальді» для миколаївців організував міський палац культури та урочистих подій. Ініціатори обіцяють продовжити низку подібних заходів. Вже у жовтні цього року планують влаштувати великий музичний фестиваль за участю молодих композиторів. Ольга Бережна, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось вже по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.